Юрій Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, генеральний прокурор України в 16-19 роках, долучається до нашої розмови. Пане Юрію, я не буду вам повторювати це саме питання. Як ви можете описати, що, власне, сталося з воєнної точки зору? Знаєте, зараз багато російських пропагандистів нав'язують думку про те, що відступ росіян був жестом доброї волі, добре організований і так далі, і так далі. Все це дурня. Лише в нашому батальйоні територіальної оборони, це просто друга лінія, правда, часто вона перетворилась в нульову, 25 загиблих. Там, прямо на адміністративному кордоні Миколаївської і Херсонської області, тепер я вже можу казати, село Прибузьке, де я особисто ніс своїх 4 місяці служби. 163 поранених, тільки з нашого батальйону. Якщо це помножити на всю кров і пот усіх підрозділів Збройних сил України, всіх видів і родів військ, то Херсон нам не дався легко. Але він був гарантовано український, бо Збройні сили України кожен день мріли бути там і підняти наш державний прапор. Про державний прапор. Тому йдеться лише про одне. Звільнення Херсона – це ціна крові і поту сотень і тисяч українських воїнів. Це результат майстерності наших Збройних сил, в першу чергу артилерії, за рахунок допомоги Сполучених Штатів Америки та інших західних союзників, які хаймерсами та іншими високоточною зброєю перебили всі склади артилерійські нашого ворога. І тому росіяни втратили свою головну військову перевагу. Можливість наносити артилерійські удари по нам 10 до 1. Тепер рахунок вирівнявся, і тому вони панічно біжать. І остання причина – тому що Херсон – це Україна. Українська партизанка, українське суспільство завжди було живим, завжди помагало. Я знаю десятки абонентів, які наводили нашу артилерію на ворожі склади. Тому в сукупності це все і означає перемогу в Херсоні. Вона нелегка, але була неминучою. Дякую. Спасибі за включення. Андрій Підлісний був з нами на зв'язку. Щиро дякую вам за коментарі. Буду спілкуватися далі з Юрієм Луценком. Пане Юрію, ну що ж, давайте порозмірковуємо, що далі буде відбуватися. Наші Збройні Сили, ми на правому березі, ворог на лівому березі Дніпра. Попереду зима. І політики у світі, які прихильні до України, зараз говорять, що треба подумати про якісь мирні переговори в якомусь форматі, принаймні порозмірковувати, можливо, може щось відбути. Чи може Україна говорити ні тим країнам, які дають нам зброю? Ні, ми не хочемо переговорів зараз. Я би задав питання, або відповів би на ваше питання реверсом. А чи може Україна собі дозволити сказати так переговорам? Чи дозволить це Збройні Сили України? Після перемоги під Києвом, перемоги під Харковом, перемоги в Херсоні? Звичайно, ні. Чи дозволиться українське суспільство, яке, згідно всіх соціологічних опитувань, в будь-якому регіоні України хоче повного звільнення нашої землі? Ні, звичайно, це неможливо. Чи дозволяться наші стратегічні союзники, які мислять не категоріями баришів від торгівлі з Російською Федерацією, а тими, які стратегічно аналізують ситуацію? Вдумайтеся, після 45-го року, близько 80 років, Радянський Союз, а потім Росія, накопичувала військову техніку для того, щоб за 3 дні дійти до Ла-Маншу. Так же нам розповідала радянська пропаганда. І виявилося, що вся ця купа заліза була недостатньою, щоб дійти до Миколаєва. Сьогодні Росія в найнижчій точці свого військового потенціалу. Країна, яка залякувала весь світ, яка окупувала пів Європи, яку боялися всім світом, сьогодні раптом виявилася колосом на глиняних ногах, і ці ноги вже впали. Все. Росія на сьогоднішній день готова стати базою для утворення окремих демократичних країн. І, до речі, наша перемога почнеться не тоді, коли ми вийдемо на кордон 91-го року. Це само собою. А тоді, коли з складу Російської Федерації вийде перший її суб'єкт, наприклад, Татарстан.
або Башкортостан, або інша національна республіка, яка замучилася класти життя своїх громадян за імперські збочення військового злочинця Путіна. Ви дійсно бачите, що в Росії серед цих народів і народностей є зараз такий рух, що вони готові виходити зі складу федерації? Мені здається, що це ще як до космосу, до усвідомлення цими людьми, що вони можуть бути незалежними. Лариса, можна я трошки буде некоректним? Ми ж з вами... Тільки ви в камеру дивіться. Ми ж з вами... Ну, не самі молоді. Ви можете бути некоректними. Не самі молоді журналісти, правда? Так. Я прощаю цю некоректність. А ми пам'ятаємо з вами два референдуми в Україні. Перший за збереження СРСР, а менше, ніж за півроку, 80% за державну незалежність України. Було таке. От. А знаєте, що на території Азербайджану зараз відкрита платформа для національних рухів суб'єктів Російської Федерації, в першу чергу тюркських народів? А знаєте про те, що сьогодні саботаж солдатських мотивів набирає оберти і скоро зупинить цю військову маразм Путіна? Я впевнений, що така перспектива є, ми маємо її шукати. Я також думаю, що тим, хто воює на фронті, нема сенсу розбиратися в сортах російського лайна, які стоять проти нас із автоматами. Але українським політикам треба шукати не хороших русських, таких не буває, а корисних русських. Корисних русських, які будуть розвалювати Російську імперію. Тільки це убезпечить наших дітей від повторення війни. Вибачте, я скажу так, як думаю. На сьогоднішній день Росія – це ще не фашистська держава Гітлера 30-40-х років. Це Німеччина часів Першої світової, коли діти кайзера йшли на всесвітню бійню. Потім вони програли, а вже через 15 років чи 20 років. В 33-му до влади прийшли справжні фашисти, які прагнули реваншу. Так от, щоб цього не відбулося в Росії, котра неминуче програє, ми маємо думати, щоб там не повторився цей фашистський сценарій. Сигнали до цього для всіх нас очевидні. Ви подивіться, що відбувається в Росії. В Росії Путін давно вже не господар, але сьогодні це стало візуально очевидно, зрозуміло. Сьогодні вийшов на сцену Пригожин. Це те, про що колись писали знамениті радянські демократичні дуже письменники, брати Стругацькі. Коли торжествує серость, к власті приходять чорне. Сьогодні Путіну вже не вистачає потуги ФСБ, щоб утримувати цю тюрму народів, яка називається Російською Федерацією. На поле виходять справжні фашисти. Нам треба шукати союзників, корисних для України, внутрі поневоленої Росії. Гасло УПА «Волю народам» було правильне. І українські політики, які думають про перспективу, мають цим зайнятися. Сьогодні всі цитують Дугіна, який написав текст про те, що якщо цар дождя не може викликати дощ, то цар должен умереть. І ну, пряма апеляція до Путіна. Чи дійсно, потім цей текст видалили, його немає вже зараз, але всі цитують, чи дійсно може бути фізичне усунення Путіна від влади? Ну, я би не цитував Дугіна, старий маразматик. Я колись пару років тому наткнувся на його інтерв'ю, де він закликав провести всеросійський хоровод кілометрів на 50, тому що, оказується, головне сакральне движення по кругу. Тому що нам нікуди йти, ми повинні просто бити по кругу. Ну, слухайте, цю маячню слухати, це просто ну, себе не поважати. Але насправді зміна влади в Кремлі є головною умовою стабілізації міжнародної ситуації. Путін кинув виклик усім міжнародним законам і правилам, які були встановлені після Другої світової війни. Сьогодні зруйноване все поле, яке було встановлено для безпеки миру в 45-му році. Подивіться, ООН фактично імпотентний орган, який не має жодного значення. Він не зупинив жодної війни, жодного конфлікту. Всі ці організації типу Червоного Хреста, ОБСЄ і так далі не мають ніякого значення. Путін все це зламав. Він просто показово плює на все це і хоче повернути практику російських царів. Неважливо, чи це був Олександр І після поразки Наполеона, чи Ніколай І, чи генсек Йосип Сталін. Він просто хоче повернути право сильного, коли сильна агресивна країна, країна-орда,
може завойовувати і забирати те, що їй хочеться. Так от, прибрати Путіна – завдання номер один. Але це не закінчене завдання. Бо на місце Путіна може прийти Пригожин. І тоді фашизм стане відвертим. Ви ж бачите, як він навіть хизується тим, що він втручається у справи всього світу. Що Росія, а що ви маєте на увазі, коли кажете «прийти Пригожин»? Це як прийти? В ході військового перевороту, так як в Росії завжди приходять. Військового перевороту чи виборів хоч якихось? Ні. В Росії приходять завжди в таких ситуаціях тільки одним способом. Або вилку в серце, як одного з російських царів убили, або шарфік затягнути дуже туго, як іншого імператора убили. Ну от є велика Росія, багатомільйонна, і вона прийме військовий переворот і Пригожина в Кремлі? Та вона вже аплодує. Сьогодні найпопулярніша російська пісня в їхньому ютюбі гімн ЧВК. ЧВК, тобто найманці, вбивці за гроші, відкрили величезний, шикарний офіс у центрі Санкт-Петербурга і зараз відкривають по всіх областях. Сьогодні Росія захоплена ідеєю сильної руки, тим більше зеківської сильної руки. Це дуже по-русски, це дуже по-їхньому. Чим кривавіший цар, тим більше вони його люблять. Так що навіть не сумніватися, які вибори, про що ви говорите? Саміт Великої Двадцятки. І вибачте, і щоб цього не допустити. І ще раз. Солдати не повинні розбиратися в тонкощах російської політики. Вони повинні знищувати ворога. А українські політики повинні думати, як забезпечити майбутнє України. А наше майбутнє може бути гарантованим не тільки через зміну Путіна, або його фізичну смерть, або його усунення, або навіть його арешт, а через розчленування цього монстра, який раз за разом кидає виклик усьому світу. Цей монстр Російська Федерація має бути демонтований, демілітаризований. Це єдина гарантія не на 5, не на 10, а на сотні років, що в світі буде панувати спокій. Зізнайтеся, ви прогнозували, що буде війна з Росією? Будучи багато років в політиці, знаючи, що таке Росія, прочитавши всі ті книжки, які ви прочитали. І чи думали ви, що Україна буде такою зараз? Яка у вас була візія? Якщо говорити про цю війну, цю фазу війни, яка почалася у лютому, то десь місяців за два я вже відчув, що війна буде. А десь тижнів за три останніх я вже точно знав, що вона буде великомасштабною, і війська будуть рухатися на Київ. Єдине, що я не врахував, це те, що буде такий сильний удар по Харкову, але те, що Київ буде в небезпеці, в облозі, я особисто знав. Ви сказали, що демонтовані світові інституції, які були створені після Другої світової війни, одна нова утворилася з того часу, вірніше, в проміжку між 24 лютим і нинішнім днем, це зустріч Штайнмаєр. І вже планується сьома на наступному тижні. Дивіться, перед цією зустрічю Україна щоразу показує важливі результати, важливі досягнення у війні. Цього разу це Херсон. Чи знімуть на зустрічі в форматі Рамштайн? Ні, я про Рамштайн зараз кажу. Я кажу зараз про Рамштайн. Рамштайн 7 буде на наступному тижні. Чи зніме Рамштайн питання про переговори? Тому що коли Макрон відкрито говорить про переговори, Байден відкрито говорить про переговори, і ще низка інших світових політиків, Столтенберг, складається таке враження, що вони не хочуть, щоб Росія розпадалася так швидко. Вони хочуть цей процес пролонгувати для того, щоб підготувати план дій, хоч якусь реакцію на розпад цієї багатомільйонної країни. Що ви думаєте? Ну, перш за все, в цілому, я вважаю, що наші найближчі союзники, лідери західної цивілізації, якими є Сполучені Штати та Велика Британія, прекрасно усвідомлюють необхідність ліквідації союзу диктаторських держав у складі Китаю та двох його сателітів – Росії і Ірану. Терористична Росія та терористичний Іран виконують роль атакуючих скажених псів цього союзу. І в разі, якщо хоч один із цих псів здобуде позитивний для них результат в ході цієї абсолютно неспровокованої, абсолютно незаконної агресії,
Це дасть приклад всім іншим диктаторам, які можуть приєднатися до цього ультранебезпечного клубу. Тому чий Херсон для нас важливо, бо для нас Україна понад усе. А для Лондона і Вашингтона важливо, щоб агресія не була винагороджена, щоб вона була покарана, а значить не загорілося по всьому світу. Тому я на заяви пана Байдена та інших західних політиків цих двох країн дивлюся як на спосіб заспокоїти лідерів Європи, яким дуже кортить торгувати, а не воювати. Бо в Парижі і Берліні все ще не розуміють, що Москва є небезпечною і для них. Вони вважають, що для них небезпечною є економічна рецесія, вони хочуть знову відновити торгівлю, вони хочуть мати дешевий російський газ, вони хочуть мати нерозорий китайський ринок, тим самим знову повторивши злощасні досягнення Меркель, яка фактично поставила Європу в повну залежність від Росії та Китаю. Сьогодні вони ніби це визнають, але одною рукою, а другою рукою знову їдуть в Китай і просяться повторити всі ці подвиги. Тому я думаю, що пан Байден просто хоче заспокоїти цих діячів, а тим часом військове керівництво Західного блоку буде підтримувати Україну. При цьому я хочу підкреслити, що як би не було там, Україна все рівно буде боротися за свій інтерес. Бо дивіться, все ж дуже зрозуміло. От зараз ми зупинилися поберег Дніпра. Тим чином, по-моєму, тут, в П'ятому каналі, я часто про це казав потім і на інших каналах, головне завдання цього року було зарізати гангрену російської окупації на правому березі. Бо якби їм його не підрізали по Дніпро, вони могли би почати війну в будь-який момент. Знову швидко напавши на Миколаїв-Одесу, знову просунувши в будь-який напрямок. Для нас дуже важливо було загнати їх за Дніпро. Яка наступна задача? Мелітополь. Мелітополь – це ворота в Крим. Це ворота фактично всі напрямки. Навіть колишній керівник Генштабу Гітлера писав, хто контролює Мелітополь, той контролює південь України. Харків, Крим, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Одеса – все це Мелітополь. Москалі це знають, вони його сильно укріплюють, але час візьме своє. І Збройні сили України здоб'ються свого результату. З допомогою союзників це буде швидше. З допомогою Рамштайна буде менше крові. Але користі буде для цього і для нас, і для західного світу дуже багато. Тому я взагалі не розглядаю варіанту якихось територіальних поступок на окупованих територіях. Бо це значить, що війна не закінчена, вона просто відкладена для наших дітей. Я цього дуже не хочу. Ми абсолютно погоджуємося з цією тезою, вона неодноразово лунала в наших ефірах. На жаль, вже час вичерпаний нашої розмови, але я щиро дякую. Цікаво з вами було поспілкуватися. Юрій Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, колись генпрокурор, був на сусідньому майданчику 5 каналу. Я не прощаюсь, новини попереду.